Доброго ранку, це вас турбує Гегат Ован. Я викладач спілкування німецькою мовою з Гамбург, Німеччина. А сьогодні наша тема є, чому я більше не викладаю німецьку мову. Я зробив минулого тижня ребрендинг після 10 років і вирішив, що більше не буду робити курси німецької мови, а лише курси спілкування німецької мови. Чому? Є різні типи учнів, і є перший тип, який думає, що треба, по-перше, знати всю граматику, треба знати всю граматику без помилок, а тільки потім маю право розмовляти німецькою. Результат чекають 5 років, 6 років. І іноді ніколи не починають розмовляти вільно. Звичайно, якщо живуть у Німеччині, є ситуації, де треба розмовляти. Ну, якщо розмовляють мінімально, є теж мінімальний ризик зробити помилки. Так, ні, цікаво, да, добре. Це дуже погана стратегія, тому що для більшості німців важливо, щоб ви спілкували з помилками або без помилок. Це не має значення. А цей тип учнів, імовірно, каже: пане Герхард, що ви не маєте права розмовляти українською. Ви калічите українську мову. Це дуже непрофесійно. Треба чекати, поки ви не знаєте гаразд українську мову. Або треба писати вам текст, щоб все було без помилок. Інший тип учнів розуміє, що ідеальна граматика – це лише результат практики. І перші уроки нам треба, з першого уроку треба починати вільно спілкуватися. Письмово, і розмовляти. І потім починати поступово працювати з декількома пріоритетними помилками. А після 5 років ви вільно спілкуєтесь і без помилок. І зараз на моїх курсах ми практикуємо спілкуватися і робимо відео і аналізуємо наші типичні помилки, різні стратегії з простими словами сказати щось комплексно. Не треба демонструвати, що я великий інтелектуал. Можна з простими словами сказати цікаву інформацію теж. Так що це цікаво для тебе, можеш мені контактувати. Є учні із України, але зараз це тільки можливо курси, де я розмовляю лише німецькою мовою.